контактної групи. Друге. У випадку підписання угоди на умовах Росії вимагаємо відставки міністра закордонних справ України та уповноваженого в тристоронній контактній групі пана Кучму. Та третє, порушити кримінальне провадження проти міністра закордонних справ України та уповноваженого в тристоронній контактній групі Кучми. Насправді, в нас є одна панівна вимога. Я прошу усіх разом. Ні капітуляції! Ні капітуляції! Ні капітуляції! Ні капітуляції! Ні капітуляції! Дуже дякую всім! Слава нації! Слава! Дякую!